Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі понеділок, 13 жовтня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі. Рівненські експерти-криміналісти розпочали відбір зразків для генетичної ідентифікації тіл загиблих в зоні АТО. Ця процедура здійснюється в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі при УМВС України в Рівненській області за адресою Гагаріна, 39, а також за місцем проживання заявників. Наразі вже організована робота по відбору зразків у родичів безвісти зниклих осіб. Польські рогаті вже курсують вулицями Рівного. Сьогодні 4 тролейбуси, які міська влада купила в Польщі, виїхали на маршрут. У салонах, як і обіцяли, встановили Wi-Fi-роутери, аби забезпечити пасажирам вільний доступ до всесвітньої павутини. Ще на 6 тролейбусів тут чекають з дня на день. Раніше вони курсували вулицями польського міста Люблін. Нині їздитимуть нашими, рівненськими. Міська влада купила 10 тролейбусів. 4 з них нині вже готові виїхати із тролейбусного депо. Курсуватимуть вони на першому маршруті. Водій рогатого Анатолій Мічуда каже, у керуванні польський тролейбус значно простіший, аніж той, на якому він їздив раніше. Якщо порівнювати з тим, що я починав в 76-му році, 77-му році, 9Р, гаражний номер, номер 51, вже він, бідняга, списаний в мене стоїть, то цей тролейбус більш комфортний. Ну, як тоді, як зараз зрівняти дев'ятку з цією 14-кою, дві великі різниці. Дьоргання, смикання, це все. Це і плавно набирається на ход. Управління хороше. І хоча нові тролейбуси не такі вже і нові, середній вік рогатого 15 років. Втім, директор підприємства Валентин Ткачук обновками задоволений. Більш міцніша підвізка, вона міцніша, вона м'якша підвізка, система безпеки більш сучасна, тому що цей тролейбус вже при відкритих дверях він не буде рухатися також. Ви бачите, що часто бувають можливі витоки з трюму, а в цих тролейбусах вже теж система безпеки є. Плюс до того і самі салони сучасні, і більш потолки вищі, також і отоплення салонів більш сучасне. Облаштували у польських тролейбусах і Wi-Fi. Усе, аби заманити молодь пересісти на екологічно чистий транспорт. Скоро вільний доступ до всесвітньої павутини, обіцяють тролейбусники, з'явиться і у інших рогатих, навіть стареньких. Нововведення рівнянам до вподоби. Ну, мені дуже зручно, тому що можна по дорозі подивитися якісь новини, або прогноз погоди, або просто поговорити з друзями. Скажімо, я такого давно чекала, тому що коли буваєш за кордоном, розумієш, у них це давно діє, хоч в аеропорту, хоч навіть в метро. Обійшлися польські тролейбуси міській скарбівні в 1 мільйон гривень. Незабаром місто планує придбати іще один, зовсім новий, який може їздити без електричного живлення. Щоправда, вже в Україні. Вартує він понад 2 мільйони гривень. Втім, коштів не шкодують, адже за останній рік тролейбусне управління із збиткового підприємства перетворилося на досить успішне. Радіє Володимир Хомко. Минулому році, в серпні, ми зібрали 700 з лишнім тисяч гривень за талончики. В цьому 1 100 000. Уявляєте, скільки це? Не збільшуючи плату за проїзд. Наскільки став тролейбусне управління працювати по-іншому? Нині Володимир Хомко мріє, аби містом курсував лише екологічно чистий транспорт. Аби втілити ідею у життя, вже знайшов інвесторів. Ми підписали меморандум з корейською фірмою, ще нікому не розказує перші, про єдиний квиток. Це буде громадське слухання, і вони нам обіцяють інвестувати 15 мільйонів доларів в закупівлю транспорту також. Та перш аніж домовлятися із корейцями, Володимир Хомко обіцяє порадитись із рівнянами. Чи вони не проти? Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Психологічна реабілітація. У Рівному продовжують надавати допомогу учасникам АТО та їх родинам. Роблять це активісти психологічної служби Майдану за адресою Словацького 3А на волонтерських засадах. Чи відчутним є результат та наскільки охоче наші герої звертаються до такої підтримки, дізнайтесь далі. 21-річний Юрій із зони АТО повернувся з пораненнями. Військові дії там повністю перевернули свідомість юнака і залишили свої чорні відбитки. Проте розраду хлопець знайшов не в чарці і не в забутті. Багато запоминається і дійсно потрібні такі люди, яким можна було би це
Не то, що розказати, не хочеться ділитися багато про це страшні картини, але на психологічному рівні я вважаю, що не треба було от в собі це все тримати. Інші вважають, що лучше з алкоголем це все пройде, або там в забутті якомусь сам на сам. От я зрозумів, що треба звернутися до психолога. Психологічну допомогу учасникам АТО та їх рідним надають кваліфіковані спеціалісти у Рівному. Вони працюють на волонтерських засадах як в офісі, так і у військовому шпиталі. Серед функцій – інформаційна робота, усі види індивідуальної психологічної допомоги, консультації та пошуки нових видів співпраць, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Ми поєднуємо різні техніки психології. Використовуємо і символодраму, і ізотерапію, тілесну терапію, і гештальтерапію. Ну, травма – це на травмою можна працювати, це глибокоресурсна робота. Події, що відбуваються на Сході, психологи образно називають ураганом. Він накриває нас психологічно та емоційно. І що найгірше, ті герої, які повертаються із зони АТО, більше не бояться смерті, але їм страшно жити далі. Страх. Базова така захисна функція втрачена, він не боїться, але страшно жити. І коли історія психології описує у нас такі синдроми, військовий синдром, в'єтнамський синдром, є функції вже описані, як поводить себе людина. І ще ми знаємо, наше суспільство прекрасно знає афганців. Це люди, які пройшли війну і, на жаль, вони не вилічили. Нині рівненські психологи шукають таких самих волонтерів для співпраці. Не вистачає, кажуть, і спонсорів. Звичайно, зараз ми шукаємо фінансування. Ми виходимо вже на такий рівень, як облдержадміністрація, обласна рада, спілки підприємців. Бо люди, які працюють з людьми стресовими, вони мають бути самі, знаєте, вони мають вміти самозцілюватися. На жаль, без хліба, без води, да, без якихось елементарних витрат це неможливо. Але в нас так само буде напрямок роботи з волонтерами. Волонтери – це студенти навчальних закладів. Це люди, які не мають професійної освіти, але хочуть допомагати. Допомогу нашим сміливцям потрібно надавати вчасно, аби не допустити розвитку посттравматичного синдрому, переконують фахівці. В середньому спеціалісти підрахували, що на повну психологічну реабілітацію та адаптацію до життя учасника бойових дій потрібно близько 15 років, тож часу зволікати немає. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Працівники ДАІ Рівненщини знову вирушили на схід. У черговий раз всім колективом проводжали своїх колег у зону бойових дій. Побажати щасливої дороги добровольцям прийшли також рідні та близькі. Історія в нумізматиці. Студентам-юристам Міжнародного економіко-гуманітарного університету показали колекцію монет. На виставці їх було представлено 25 видів, присвячених певним подіям, які відбувалися в Україні. Детальніше про експозицію – далі. Нумізматикою студентка Олеся юридичного факультету МИГУ імені академіка Степана Дем'янчука зацікавилася нещодавно. Нині вона знаходиться на початковому рівні, збирає поки що монети інших країн. Тому сьогоднішня виставка приємно вразила дівчину. Сьогодні відбувся захід дуже, на мою думку, цікавий, як для студентів, так і для викладачів. Я сама якби є прихильником нумізматики, люблю колекціонувати монети. Ну, моя колекція є не дуже великою, але все одно я люблю всякі грошові купюри. Цю експозицію присвятили Дню козацтва, що відзначають на Покрову Божої Матері. Організатори виставки стверджують, хотіли підійти нестандартно до святкування цієї дати, тому і представили студентам колекцію монет. Ми напередодні шукали таку несподівану і цікаву форму, щоб юристам, студентам юридичного факультету Міжнародного економіко-гуманітарного університету показати, ну, скажімо так, нетривіальне це свято, зовсім з іншого боку підійти. І ми між собою говорили, з'ясувалося, що на факультеті можна відкривати клуб нумізматів, тому що чимало викладачів колекціонують монети, зокрема пам'ятні монети, видані Національним банком України. Загалом в Україні кожен рік в середньому випускають 30-37 монет. На виставці були ж представлені 25, які є історично важливі для культури, розповідають викладачі МИГУ. Представлені монети герої козацької доби – це Сагайдачний, козак Мамай, Байда Вишневецький і інші монети, які являють історичну цінність для
відповідно як культури України, так і відповідно для студентів, які здобувають фах юриста-правознавця. Монетне багатство України поповнюватиметься і далі. В цьому році випустять пам'ятну монету, присвячену заснуванню Рівненської області. Любов Данча, Віталій Гудилко, випуск новин. У Рівному завершили пам'ятний рельєф Небесній Сотні. Скульптурну композицію вже підсвітили, аби героїв було видно і вдень, і вночі. Тож завтра на свято Покрови революційну пам'ятку освятять. Нагадаємо, автором та ініціатором проєкту є рівненський митець Олексій Огонь. Малюнок створений музикантом та художником Юрієм Журавлем. На сьогодні ж це всі новини. Дякую, що були з нами. Мужності та оптимізму вам. Побачимось.